Христос народився. Дорогі Христі, брати і сестри, сьогодні середа, 1 лютого 2023 року, а в нас в Україні уже 343-й день великої повномасштабної війни. Ні на хвилинку не стихає канонада, не зменшуються бойові дії на Східному фронті. Українська земля знову стогне під російськими бомбами, ракетами, мінами і іншого виду зброї, яким росіяни невпинно засипають нашу багатостраждальну землю. Найбільш інтенсивні бої, як і в попередні дні, йдуть на Донеччині і Луганщині. Ми особливо молимося за наших військових, дівчат і хлопців біля Вугледару, Авдіївці, Бахмуту. Молимося за захисників нашої Луганщини. Знову ворог вчора наніс масовані удари з артилерії, ракетних систем по нашій Сумщині, нашій Харківщині. Знову в Куп'янському районі на Харківщині є загиблі і поранені. Масовано ворог продовжує обстрілювати Херсон і нашу Херсонщину. Таке враження, що справді ворог навмисно цілить по критичній інфраструктурі наших міст, зокрема по закладах освіти і охорони здоров'я. Знову маємо багатьох поранених медичних працівників. Ми сьогодні молимося за постраждалих від цієї війни. Ми сьогодні молимося і намагаємося все робити, щоб лікувати рани цієї війни. Підтримуємо наше українське військо, наших захисників. І дякуємо Господу Богу, Збройним силам України, мужнім українцям за те, що сьогодні в цей ранок ми живі. Можемо молитися і працювати для добра нашого народу. Рятувати людське життя і в цей новий день, який дарує нам Господь Бог. Ми і сьогодні хочемо сказати, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. В цих днях ми з вами роздумуємо над тим, як нам, християнам України, рухатися до повної і видимої єдності між нами. Але дорога до єдності між християнами є дорогою зцілення ран. Ран розподілів, ран протистоянь, ран взаємних образ і взаємної недовіри. Вчора ми з вами роздумували над тим, пригадували, як на теренах нашої батьківщини Київська церква намагалася лікувати рани розколу, вселенського розколу між західним і східним християнством, між Римом і Константинополем. Сьогодні я би хотів, щоб ми з вами послухали рани, які носять християни України, і рани, які виникли, зокрема, в 16, 17 і 18 століттях. Бо знати ці рани означає усвідомлювати наші завдання і виклики, щоб їх гоїти. 17 століття було особливим моментом нових ран і нових розколів у лоні Київської церкви. Ми знаємо, що 1620 року, 10 вересня, Єрусалимський патріарх Теофіл III створив паралельну православну ієрархію у Київській митрополії. Властиво, утворилися дві гілки Київської колись єдиної церкви. Ця новостворена православна гілка отримала окреме визнання 1632 року як окрема конфесія у Речі Посполитій. Таким чином, на цю схизму між Сходом і Заходом наклалася нова рана. Рана конфесіалізації християнства у Західній Європі. На рану поділу
між Сходом і Заходом наклалася рана поділу християн у Європі, виникнення не тільки католицької, але теж і великої протестантської різноманітності християнських конфесій. І відбувалося накладання одної рани на іншу, зокрема в умовах України. А потім ще одна трагічна подія – 1686 року відбулася анексія православної частини Київської митрополії Московським патріархатом. 17 століття було теж плідним часом пошуку примирення Русі з Руссю. Тут важливо пригадати таких історичних постатей, як Йосиф Веніменій Руцький зі сторони Унійної церкви і славний митрополит Петро Могила із сторони православної ієрархії. Саме тих два мужі плекали надію на об'єднання тих двох гілок Київської церкви в єдиному патріархаті. Але, на жаль, цьому не судилося здійснитися. Ми мусимо сьогодні усвідомлювати, що рани між християнами з католицького, православного боку, між протестантськими спільнотами сьогодні потребують особливої уваги, розуміння, молитви і зцілення. Навіть ці події, про які ми згадуємо, кожна з конфесій інтерпретує і розуміє по-своєму. Тому так важливо нам плекати спілкування, діалог між нами. Діалог, який би остаточно допровадив нас до повної і видимої єдності. Ми так потребуємо цієї внутрішньої єдності, яка стане силою нашої церкви, нашого народу, нашої держави. Сьогодні ми просимо, Господи, поможи нам лікувати рани минулого. Поможи уздоровити пам'ять, яку християни носять у своєму серці. Поможи нам разом служити своєму народові. Боже, благослови Україну. Благослови українських дітей. Боже, зціли рани Твого народу. Боже, поблагослови наш український народ Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його.